Закарпаття одним із перших в Україні завершило збір нового врожаю зернових колоскових культур. Він виявився доволі непоганим. Справді, Закарпатська область в числі перших в Україні завершила збір ранніх зернових колоскових культур. Якщо говорити про обсяги, то загальна площа, з якої ми зібрали ранні колоскові культури, це 28 тисяч гектарів. Валовий збір склав 115 тисяч тонн, середня урожайність 41,3 центнера з гектар. Узагальнено можна сказати, що валовий збір і урожайність – це на рівні минулого року. Водночас, через хорошу перезимівлю сільськогосподарських культур, очікування на врожай були більшими. Однак аномальні температури вплинули на вегетацію рослин. Отож, довелося задовольнитися співставними з минулорічними показниками. В умовах війни в Україні зі зміною логістичних маршрутів, подорожчанням матеріально-технічних ресурсів та відповідно зростанням затрат на вирощування врожаю, усе ж виробники спрацювали організовано і не дали пропасти зерну. У нас все зернове виробництво практично сконцентрувалося у великих об'єднаних Мукачівському та Ужгородському районах. Я б не став виділяти когось із них. Були свої складнощі, є різні території, скажімо, є така відома територія, як Чорний Мочар, вона своїми особливостями характерна, особливо коли посушливий період. У нас є конкретні випадки 70 центнерів з гектара, але в середньому вийшло 40. Основна частина врожаю залишиться в області для задоволення її потреб. Виробники ж сподіваються нову зернову кампанію проводити вже не в умовах війни. І потрібно буде звертати трошки більшу увагу на селекцію, мається на увазі використовувати насіння посухостійких сортів, ну, скажімо, не виключно на них переходити, але в структурі сівозмін симбіозувати з іншими сортами і використовувати посухостійкі, оскільки вони мають свою певну стійкість, і це в кінцевому результаті відіб'ється на урожаї. Крім того, виробники будуть змушені накопичувати матеріально-технічні ресурси. Із дотриманням насамперед цих вимог розраховуватимуть на нові хороші врожаї з акцентом на ярі культури з огляду на запаси вологи в ґрунті.